Всім привіт! Мене звати Сергій і тема моєї доповіді – це Extending Dynamics Nav with Power BI. Трохи про себе. Я junior nav developer в компанії Smart вже майже півроку. Також я закінчив авіаційний університет, факультет інформаційно-діагностичних систем і також наразі вчуся в Unit Factory. Так. Що таке Power BI? Power BI – це набір бізнес-аналітики для отримання даних і зручної їх обробки. Power BI нам допомагає отримувати дані з різних джерел, також їх легко обробляти і створювати гарну візуалізацію цих даних. Також за допомогою Power BI ми можемо створювати різні звіти і публікувати для користувачів, які працюють з вами в одній компанії. Основними компонентами Power BI є Power BI Desktop, Power BI Service і Power BI Mobile. Перший такий компонент – це буде Power BI Desktop. За допомогою Power BI Desktop ми можемо підключатися до джерел інформації, створювати моделі даних, також створювати візуальні елементи і колекції цих елементів. Це будуть звіти, які ми будемо публікувати в наш Power BI сервіс. Наступний елемент – це Power BI сервіс. Power BI сервіс – це є таким основним елементом, якраз з яким ми працюємо як користувачі, конкретно для аналізу тих даних, які ми обробляли в Power BI Desktop. Ну і також ми можемо ділитися цими даними з іншими своїми колегами. Основними поняттями в Power BI є це робочі області, це є своєрідні контейнери, в яких знаходяться наші набори даних, звіти наші, а також панелі моніторингу. В Power BI є два види робочих областей. Це моя робоча область, а також робоча область додатку. В моїй робочій області ми працюємо, створюємо свої конкретні дані, також створюємо їхні візуалізації, звіти, а в панель області додатків ми можемо створювати, обробляти і також ділитися цими даними колективно. Тут можуть з вами працювати разом ваші колеги. Ну і останній компонент Power BI – це Power BI Mobile. Якщо ми в Power BI Desktop ми створюємо звіти і публікуємо їх, в Power BI ми створюємо також панелі моніторингу цих даних і ділимося з цими даними з нашими колегами, то в Power BI Mobile ми можемо переглядати якраз ці дані, незалежно чи ці дані знаходяться локально чи в хмарі. Power BI Mobile працює як на Android, так і на iOS. Так, зараз я покажу, як працювати в Power BI. Значить, для початку роботи ми повинні зайти в Power BI Desktop. І в Power BI Desktop нам спочатку потрібно підключитися до наших даних. Ось. Ось, отримати дані. Тут є досить різні джерела даних. І от один з цих джерел даних також є Dynamics Nav. Я вже підключився, я імпортував дані з декількох таблиць і побудував декілька візуалізацій. Ну, також зараз я побудую ще одну візуалізацію для свого звіту, наприклад. Я візьму з компанії Item поле Unit Price.
також візьму полину. Ну, і також ми можемо вибрати вигляд тої візуалізації, як ми хочемо бачити, в якому форматі хочемо бачити даних. Після цього, як ми створили свій репорт, ми можемо, також цей звіт може складатися не з одної сторінки, може складатися з декількох сторінок. Ми маємо цей звіт опублікувати. Так, ми зберігаємо зміни і публікуємо. Так, хвилинку. Не молчи, Сереж. Если что-то делаешь, комментируй. Потому что так будет Так, значить, коли ми публікуємо наш звіт, ми вибираємо робочу область, в яку ми хочемо додати цей звіт. Я додаю свій звіт в мою робочу область. І ми публікуємо цей звіт. Так. Після цього, як наш звіт опубліковано, ми тепер його можемо бачити в нашому Power BI сервісі. Ось наш SmartTalks тест звіт. В Power BI сервісі ми також можемо, у нас є ще можливість в звіті, ми можемо його також ще редактувати, але можливості створення і редактування цих звітів набагато більше в Power BI Desktop. Так. Також. Ми можемо взаємодіяти з даними, наприклад, ось ми можемо фільтрувати по якомусь певному параметру. У нас є кнопка «Додаткові фільтри». Також ми можемо ще його редагувати, цей репорт, і після цього, коли ми вже остаточно визначилися з нашою кінцевим результатом, виглядом нашого репорта, ми можемо цей репорт додати в панель моніторингу. Є кнопка Pin Live Page. І ми можемо додати вже в існуючу панель моніторингу або додати нову. Наприклад, буде New. Так, значить, наша панель моніторингу додавалась нова. Ось ця панель моніторингу, яку я додав. Тепер це основна частина, де ми вже в панелі моніторингу ми не можемо редактувати логіку нашого звіту, але ми можемо інтерактивно взаємодіяти з даними. Також ми їх можемо бачити, фільтрувати так само. І також ми можемо ділитися з іншими юзерами цими панелями моніторингу. Також ще одною основною частиною, як я сказав, у нас є
робочі області, наші звіти, також є наші набори даних. Набори даних у нас представлені. Також, коли ми публікуємо звіт, ми також додаємо в наш Power BI сервіс також набор наших даних. У даному випадку Smart Talks Test. Ось ми також в Power BI тесті можемо створювати нові звіти. Але набагато, як я вже раніше сказав, зручніше це робити в Power BI Desktop. Також однією з зручних з Power BI Desktop ми також можемо завантажувати і додавати наші дані в Navision. І зараз я покажу. Для того, щоб це зробити, нам потрібно коректно налаштувати наш nav-сервер. І також я тут вказав певні параметри, які для цього потрібно. Нам потрібно, щоб наші значення credential type був nav user password. Також ми маємо мати, оскільки дані передаються по HTTPS, ми маємо мати SSL-сертифікат, також поставити наші відповідні галочки там, де в нас стоїть Enable SSL і Enable OData сервіс. Також дані передаються через OData і наше поле Certificate Sample Print мають також мати значення. Також ще в самому Navision ми маємо також провести реєстрацію в Azure Active Directory і в Azure Active Directory додати наш Navision і дати права на отримання даних для Power BI. І я також додав посилання по крокову інструкцію, як це зробити. І загальний вигляд, як це буде виглядати в Navision в рол-центрі, представив на слайді. Також додав корисні лінки. І чекаю ваших запитань. Так. Каким образом Power BI интегрируется с Oracle, чтобы данные вытащить? Оскільки я розглядав варіант Navision, я цей варіант не інтегрую. Спасибо. Ще є питання? Если непонятно, зачем Active Directory с Azure использовать, можно и так подключаться. Вот я подключался, не работает. Напевно, у вас настроєний, оскільки ми підключаємося в Power BI, ми можемо підключитися з нашими даними від робочими нашими даними. І я вважаю, можливо, у вас вже це налаштовано. Я показував тут на слайді для підключення, тут є покрокова інструкція. Яка у вас версія Nava? Яка у вас версія Nava? Я працював 17-ю. 16-та підключається. Ну, модель ты просто подключаешься и все. Значить, в мене все. Дякую.